взагалі складається враження про певну неадекватність окремих посадовців Росії. Сьогодні вони вже дійшли до того, що в російській Державній Думі вирішили засудити падіння Берлінської стіни. До речі, не дивлячись на те, що їхній президент у 2008 році каналу АРД заявив, що совєтські війська окупували Восточну Європу і Восточну Германію. Росія йде по шляху ізоляції, і вона заводить весь світ в стан холодної війни з гарячими конфліктами, які підтримуються російськими терористами. Тому адекватна і об'єднана відповідь Європейського Союзу, Сполучених Штатів Америки, країн Великої Сімки і чітка і безповоротна позиція України в захисті своїх прав, територіальної цілісності і незалежності у всіх міжнародних інстанціях – це той шлях, який ми повинні пройти, зупинити російську агресію і притягнути Росію до відповідальності за скоєні злочини проти України.